Команда Зеленського проти мера Кличка. Новий раунд. Спершу впродовж місяця правоохоронці прокурори проводили обшуки, вилучали документи на комунальних підприємствах, підпорядкованих КМДА, навіть у заступників Кличка, натикаючи на викриття корупційних схем. А кульмінацією стала поява спецпризначенців біля квартири мера столиці 18 травня. Кличко розцінює це як чергову спробу усунути його з посади голови КМДА, яку він наразі автоматично займає як міський голова. Ви зараз провертаєте ту ж саму схему, що робив Янукович з Черновецьким. Бо креативні юристи цієї спецоперації ті ж самі. Але врахуйте, будь ласка, я вам не Черновецький, а от ви такі наступники Януковича. Пам'ятаєте, де він зараз? Проте міська прокуратура Києва говорить мовою зібраних нею фактів і повідомляє про масштабну роботу з викриття корупційних схем заволодіння коштами столичного та державного бюджетів. За результатами слідчих дій у комунальних підприємствах Києва вручено підозру 11 особам, в тому числі чиновникам КМДА. Йдеться про розкрадання коштів на суму понад 40 мільйонів гривень. Кличко та його заступники натомість заявляють, що прокурори та слідчі маніпулюють фактами. Коли обшук проводиться в одному місті, і там є протокол обшуку, в якому зазначено, що ніхто нічого не вилучив, але публікуються інші фотографії з будь-яких інших місць обшуку. І місто, і ті особи, в яких проводилися обшуки, вони будуть на це реагувати. Станом на сьогодні я хочу підкреслити, що у жодного із представників Київської міської ради або виконавчого органу, комунальних підприємств, грошові кошти, які фігурували на фотографіях, наприклад, не вилучені. Кличко та його команда вважають, що акція правоохоронців спрямована на те, щоб облити брудом керівництво мерії. Мовляв, з корупцією вона бореться. З 2015 року регулярно надсилали правоохоронним органам матеріали аудитів і повідомляли про виявлені порушення. 316 таких матеріалів було надіслано, з яких тільки 168 мали продовження в якості кримінальних проваджень. За останній той дискурс, в якому ми живемо останні півтора тижні, він говорить про те, що саме за цими кримінальними провадженнями в останні півтора тижні почалися певні слідчі дії. Звичайно, що це не може не викликати питання. Багато питань і у містян до ситуації довкола мерії. Моя думка, що це повинен вирішити суд. Є за що, чому не раніше, а зараз, чому в такій манері відволікти від якихось інших питань. Любов народу приводить до завісті когось, хтось завидує йому. Кличко нормальна людина, головне гроші заробив чесно, в бою як боєць настоящий. Це спроба захоплення влади зеленими. То все. Кличко нормальний мер, як для Києва, найкраще з тих, що був. То що переслідують? Мабуть, незаконні дії були в нього. От, наприклад, сьогодні була комісія земельних питань. Абсолютно незаконно виявили ділянку на Грушевського 4Б. Абсолютно незаконно. Без конкурсу, без тендеру. Я вважаю, напевно, що це політика. Політична кампанія. Бажання притиснути опонента на майбутніх президентських виборах. У партії Зеленського «Слуга народу» відкидають політичну мотивацію обшуків та будь-який тиск на слідство. Це у нас така політична традиція просто в країні, коли хтось десь щось ляпався, далі відразу починають розповідати, що це там політичний тиск і так далі. Це діяльність правоохоронних органів, вони проводять свої розслідування. Однак думки представників інших політичних сил у Верховній Раді розділилися. Це тиск, це залякування, це намагання отримати більший контроль над містом, це намагання також максимально послабити потенційних опонентів. Виглядає так, що це більш політична ніж справа, ніж по реальним кейсам. І дуже прикро, що ми чуємо чутки, я навіть не хочу сказати, що це може бути правдою, про те, що очільника КМДА можуть змінити рішенням президента, начебто це вже і протирічить Конституції. Моя партія ніяк не відноситься.
Безумовно, корупція може бути в мерії Києва. Тільки я хочу нагадати, як рік тому затримувався заступник Кличка там на підозрі в хабарі більше 100 тисяч доларів. Гучна історія. Після того з'явилися призначенці, наближені до Офісу президента на ключових посадах в Київраді. І на цьому все закінчилося. Жодних підозрень, жодного суда, нічого. У мене є відчуття, що зараз повториться щось схоже. Тобто просто діляться грошові потоки і взагалі мова не йде про інтереси киян. Стосунки між Банковою та Кличком явно переживають стадію загострення, вважає політолог Володимир Фесенко. Перебування одразу на двох посадах у мера Києва – унікальна ситуація для України. Жоден мер в Україні не має таких великих повноважень, як Кличко. Центральній владі це і раніше не подобалося. Стало очевидним, що у Кличко склалася така коаліція забудовників з Євросолідарністю, з партією Порошенка. А партія «Слуга народу» трошки була посунута від розподілу фінансових потоків в місцевій владі. Можливо, це також вплинуло. В комунальних підприємствах, не тільки в Києві, в усіх великих і малих містах Києва завжди є корупція. Це просто середовище для заробляння команди мера. Якщо виникає якась напруга в стосунках між центральною владою і якимось мером, перше, що роблять, проводять обшуки в таких комунальних підприємствах. Тому що це, висловлюючись боксерською мовою, удар нижче пояса. Команда мера запевняє, що буде давати відсіч будь-яким політичним атакам. Проте, чи витримає Кличко цей удар, залежить від результатів розслідування правоохоронців, а також від рішення Конституційного суду, який має розглянути ще одне подання від депутатів, які хочуть отримати роз'яснення, чи може бути призначений очільником КМДА не мер, а інший посадовець.